Надати допуск до купальні українським рятувальникам і правоохоронцям зранку закликав президент Петро Порошенко. Однак півгодини тому на засіданні Кабміну прем'єр Арсеній Яценюк повідомив українських рятувальників, бойовики не пропустили. Його заяву чула Ірина Виноградова. Іро, розкажи подробиці. Ну, власне, прем'єр-міністр Арсеній Яценюк із трагедії на шахті імені Засядька розпочав засідання ранкове уряду. Він сказав, що одразу, як тільки стало відомо про трагедію, Державна служба з надзвичайних ситуацій разом із Міністерством енергетики сформували 6 гірничо-рятувальних бригад по 10 чоловік, а це 60 чоловік, котрі готові, власне, рятувати життя українських гірників. Проте терористи їх не допускають. Я нагадаю, що шахта знаходиться саме на території, котрі контролюють бойовики. Пропоную послухати пряму мову. Тому я публічно зараз звертаюся до Російської Федерації. Дайте вказівку цим подонкам пропустити наші гірничо-рятувальні бригади. Для того, щоб врятувати життя шахтарів. Ви в заручники взяли мільйони українців, які проживають в Донецьку і Луганську. А зараз знущально над сім'ями цих шахтарів просто збиткуєтесь і не даєте можливість допомогти людям. Говорили сьогодні на засіданні і про гроші для учасників АТО. Зокрема, прем'єр-міністр повідомив, що уряд прийняв рішення про виділення близько 2 мільярдів гривень підприємствам для компенсації заробітних плат мобілізованим працівникам. Поки що у мене всі новини. Ми залишаємось у Кабінеті міністрів. У наступних випусках розповімо більше. Ірина Виноградова з Кабінету міністрів. Арсеній Яценюк повідомив, що бойовики не пропустили українських рятувальників допомогти на шахті імені Засядька.